Sell. Продавати. She sells jewelry. Вона продає ювелірні вироби. Tom sells computers. Том продає комп'ютери. He sells cars. Він продає автомобілі. Andrew doesn't want to sell his car. Ендрю не хоче продавати свій автомобіль. Kevin doesn't want to sell his bike. Кевін не хоче продавати свій велосипед. Does she sell vegetables? Вона продає овочі.